Вітаю вас, друзі! Мене звати Сергій Стерненко, і сьогодні у випуску моя постійна та улюблена рубрика. А ведь наших то зараз обіжають повсюду. Цей випуск буде про те, як у світі ображають русських людей, а точніше тих, які зрадили Україну. І нет возможності, естественно, получить шенгенську візу, так як у мене кримська прописка. Отак, знову кляті русофоби навколо. Це ж було вже. Ця жінка мешкає у тимчасово окупованому російськими окупантами українському Криму. І вона отримала там російський паспорт, але щось пішло не так. Ще одна мега-інтересна новість, але вже касається лично мене. Виявилось, що російський паспорт – це просто папірець, який нікому у світі не потрібен. А ми думали з'їздити в Європу. У Європу? Але ж вона хотіла на Росію, то чому не поїде тоді у Магадан? Ну, дуже багато стран хочеться посмотреть. Іспанію, наприклад. Очень хочеться посмотреть, посетить. В Англію хочеться з'їздити. Але поки що поїхати вона може хіба що у напрямку на 3 літери. І нет возможності, естественно, получить шенгенську візу, так як у мене кримська прописка. Якщо у тебе є кримська прописка, то це насправді не проблема. Проблемою може стати тільки те, що у тебе є російський паспорт, незаконно виданий у окупованому Криму. І паспорт у мене видан, типа, город Севастополь, страна Росія. Я гадаю, їй варто було спробувати поїхати по ветеринарному паспорту, тому що це хоч якісь документи, які можуть визнавати у світі. А в Європі, ну, не признають поки що Севастополь – це країна Росія. Не визнають і ніколи не визнають, тому що Крим – це Україна, і інших варіантів тут бути просто не може. І жодна цивілізована країна не визнає, що Крим може належати гіпотетично навіть Російській Федерації, тому що це відкриє ворота для нових воєн та для нових загарбань. Тому що це буде дуже грубе порушення норм міжнародного права. І зрештою, тому що Росія – це країна-агресор та країна-окупант. І якщо інші країни будуть визнавати, що ну Крим – це нібито Росія, то вони скажуть, що окей, виявляється, можна вести війни, виявляється, можна захоплювати інші території, і ми опинимось у ситуації, яка була перед Другою світовою війною. А оця зрадниця, якщо в силу своїх низьких інтелектуальних здібностей не може зрозуміти, що Крим – це Україна, нехай послухає своїх співвітчизників, так би мовити. І повірте, Крим далеко не наш. Це вже кажу не тільки я, це кажуть росіяни. Крим український. І не лише звичайні росіяни прозрівають та визнають, що Крим – це Україна, а й знаменитості, як от глюкоза. Крим український. Навіть поїхавший і абсолютно божевільний росіянин Панін виявився набагато розумнішим за більшість росіян, тому що він теж визнає, що Крим не їхній. Крим не наш. Ніякого референдуму в Криму не було. Це пряма анексія Криму. Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео. Не забудьте також натиснути на дзвіночок, тому що у мене на каналі є ще багато і буде багато подібного контенту. І, в общем, можна отримати гіпотетичну шенгенську візу, але це дуже дорого. І ми вирішили, що ми перестаємо бути кримчанами. Ну, з іншого боку, це правильно. Зрадники мають бути зрадниками у всьому, і крім того, я так розумію, що вона зібралась переїхати на Росію, що взагалі чудовий приклад програми «Чемодан, вокзал, Росія». Дуже жаль, звісно, дуже хотілося бути іменно кримчанкою з великої букви, прямо от цього слова. А вдалося стати тільки зрадницею і з паспортом, який не визнає цивілізований світ. Ну, на даний момент хочеться ще посмотреть весь мир. Тим більше, ребенок 4 роки нам вже скоро в школу. 7 років скоро, 3 роки осталось. Хочеться посмотреть, даже, може бути, попасть в Америку. В Америку? Нащо тобі туди їхати? Ти ж хотіла в Росію. Насолоджуйся. Посмотреть Іспанію, наприклад. Очень хочеться посмотреть, посетить. В Англію хочеться з'їздити. Громадяни України, у яких є українські закордонні паспорти, яких із ними за безвізом пускають до країн Європейського Союзу, дуже сильно співчувають цій зрадниці, а я особисто зичу кожному, хто зрадив нашу із вами країну, опинитись у подібній ситуації і зрозуміти нарешті, що Крим – це Україна, а зрадників ніде не шанують. Не шанують як у світі, так і на самій Росії.